Для Акшая та Девдана це перша прогулянка зоопарком. Проте вона не ознайомча, а вимушена. Малятам-тигренятам сьогодні роблять перше щеплення. За всім цим спостерігає їхня мама Азіра. Хижачка не може знайти собі місця, хвилюється за своїх кошенят. На незвичайних малюків у зоопарку чекали давно. Ось назвати тигреня запропонували охоче. Для цього влаштували конкурс, у якому взяло участь близько 7 тисяч людей з усього світу. Перемогли варіанти, запропоновані жителькою Чехії та українцем. Співробітники зоопарку зазначають, обирали імена за визначеними критеріями. Були і пропозиції, і Кузя, і Вася, і як тільки там не пропонували. Але все-таки з уклоном все-таки на індійські імена. Чому? Тому що родина білих бенгальських тигрів, звісно ж, Індія. І тому ми встановились от Девдан, це таке чисто індійське ім'я, воно означає як покровитель Бога, щось ну, в цьому плані. І Акшай – це такий взагалі позитивний, сильний. Це вже не перше потомство білих тигрів у зоопарку «Сафарі». Побачити рідкісну малечу може кожен охочий. Двері закладу вже відчинені для відвідувачів. Олександра Прошна, телеканал «Зет».